Скажіть, будь ласка, для чого ви сьогодні сюди прийшли? Що ви хочете показати, що ви хочете розказати? Ну, як для чого? Сьогодні велике свято, День Незалежності України. Власне, свято, яке дається дуже непросто, тому його треба берегти, цінувати. Дуже неприємно, що нинішня влада, нинішній режим якось змазує його. Вони вважають, це не є пріоритетним. І прийшли побачити побратимів, з якими воювали разом, вшанувати їх, подивитись, хто здоров'я ще має, хто який настрій має. Це вже якась така добра традиція. Я, власне, щасливий, бачите, тому що ми воювали там в батальйоні «Карпатська Січ», Свободівський батальйон. І так з різних куточків України там зібрались, перезнайомились, а потім уже роз'їхались кожен по-своєму. І от в такі дні і бачимося з ними. Це теж один з приємних моментів. Але саме головне, треба, на мій погляд, треба акцентувати саме на таких датах, тому що зараз вона ще нікуди не зникла. Іде війна. Іде війна, власне, за незалежність України. Не за російському чи іншу мову, там, не за якісь там... Війна йде за те, щоб Україна була державою. Тому такі дати, як День Незалежності, День Добровольців, Свято Українських Збройних Сил, це важливі для нас дати, які ми обов'язково так чи інакше акцентуємо і є присутні там. А 29 років виконалося Україні, незалежній Україні. Для людини 29 років – це досить вже зрілий вік. Як ви вважаєте, Україна вже досягла зрілого віку, чи ще трішечки треба попрацювати нам всім? Ну, в жодному не можна вважати. В масштабах країни 29 років – це старт, по суті, якщо ми дивимося на досвід інших країн. Можливо, історія знає випадки, коли за коротший період країни ставали успішними. У України свій шлях, і він непростий, він важкий. То, що Україна розквітне і буде багатющою, єдиною, могутньою країною, це так і буде, Бог дасть її. Але просто маємо усвідомити, що ми до цього кожен має долучитись, розбудовуючи свою родину, захищаючи українські інтереси назовні і підтримуючи нашу державу. Для України, ну, період їх 29 років. Якщо брати від визвольних змагань, вже понад 100 років. Якщо брати від державотворчий процес, Україна віками бореться за свою державу. І ось ми зараз маємо її формально, але все одно, ви ж бачите, там наші сусіди нападають на нас. Тобто нам її треба ствердити. Щоб її ствердити, треба об'єднуватись навколо українських сил, навколо свободи, навколо інших патріотичних організацій і кувати свою могутню, багату державу, в якій ми будемо жити щасливо і заможньо, а не сподіватись там на сусідів чи якихось там партнерів. Добре, дякую вам. Дякую.